На Житомирщині дві політичні партії об'єдналися у Коростені. Місцеві депутати опозиційного блоку і партія «Опозиційна платформа за життя» створили спільну депутатську групу. Чергове об'єднання тепер на Житомирщині. Колишні опоблоківці стали частиною опозиційної платформи «За життя». Поки ця цифра складає 5 депутатів, але згодом в зв'язку з тим, що зараз опозиційна платформа «За життя» є лідером за рейтингом партії і посідає впевнено другу позицію, тому я думаю, згодом інші депутати з інших фракцій, з інших груп будуть долучатися. Тому що вони бачать в нас надійного партнера по захисту інтересів жителів своїх громад. Всі ці роки ми були разом. Наші фракції в місцевих органах влади, наша фракція у Верховній Раді України, ми разом переживали ці непрості часи. Саме тому сьогодні вони приєднуються і стають разом з нами до подальших наступних необхідних дій. В першу чергу, це завершення війни і встановлення миру. Ці кроки, за словами Павленка, свідчать про підтримку на місцях меморандуму, що його підписала опозиційна платформа «За життя» із очільниками міст і територіальних громад. Опікуватись є чим. Приміром, Коростенський завод лакофарбових виробів «Янтар» за радянських часів спеціалізувався на заготівлі смол. Згодом переорієнтувався на фарби і лаки. Проте і на новий товар тепер доводиться шукати покупців. Ми працювали на протязі року у три зміни і мали тільки на протязі року 2 вихідні. Ми виконуємо свої потужності виробничі на 40%. Працівники кажуть, навіть в Україні купували би більше. Та через високу собівартість виробництва конкурувати складно. Здешевити продукцію не можуть, на заваді захмарні тарифи. Народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Юрій Павленко каже, без зменшення витрат на енергоносії підприємство не зможе нарощувати обертів. От сьогодні тариф має бути не 8 тисяч гривень, чи ціна газу, а має бути 3800. От її ціна, от її красна ціна. Але штучно утримують 8, бо є зобов'язання перед МВФ. Але якщо ми ще домовимося про знижку, про яку домовились, ми її зможемо реалізувати, це ще мінус 25%. Таким чином тариф однозначно стане в 2 рази менше. Також треба відновити соціальні пільги, зокрема для чорнобильців. У Коростені чимало постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. Ініціативи політсили поділяють і місцеві депутати. Олена Синіцина, Максим Чеблін, подробиці телеканал «Інтер».